На Росії від початку нападу РФ на Україну 24 лютого на кладовищі з'явилися десятки нових могил. Зокрема, на Заволоському цвинтарі Ольяновська волонтери сфотографували 42 могили з датами смерті після 24 лютого. Майже всі надгробки прикрашені прапорами ВДВ, А на фото військові у формі. Повітряно-десантних військ Росії, як повідомляють Росзмі, про смерть щонайменше 21 із 42 не повідомили ні родичів, ні ЗМІ. Влада країни-агресора ретельно приховує свої втрати у війні, і за увесь цей час лише двічі звітувала про військових, яких ліквідували Збройні Сили України.